самого собі. Тільки тому, хто вважає щось нечистим, воно і є нечистим. Навчає нас, що якщо через їжу наш брат страждає, і ми не з любов'ю поводимося, то щоб не губити своєю їжею того, за кого помер Ісус Христос. Нехай наше добре не зневажається, каже Бог. Адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, смерть і радість у Святому Дусі. Господь, це прекрасно радіти з Духом Святим, який нас навчає, який нас веде, який дає нам праведні, направляє нас на праведні діла. Господь говорить нам, щоб ми не осуджували один одного, а судили лише про те, щоб не ставити братові перешкоди та спокуси. Господи, ти навчаєш нас щодня, щоб ми вірно дотримувалися твоїх Божих приписів, які святі апостоли писали до самі царки, до римлян і до всіх тих інших, і нас навчають зараз. Якщо ми живемо та живемо для Господа і вмираємо для Господа, адже якщо живемо чи вмираємо, ми є Господні. Тому що Христос помер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Господь, я дякую тобі за такі прекрасні слова. Я живу, каже Господь, і схилиться передо мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик. Отже, кожен із нас перед Богом дасть відповідь, як прийдемо на суд, що ми робили тут на цьому світі, чим ми займалися тут. Господь почує все, що і Він знає про все, але з Богом ми захищені, ми Його діти, Він нас дуже полюбив. Він нас веде за собою. Він хоче, щоб ми славили Його, прославляли тільки Його святе ім'я. Щоб ми достойно поводилися один з одним. Щоб ми любили один одного. Щоб ми були світлом і в сині своєму, і між людьми, з якими общаємося, з якими маємо спільні справи.